Доброго дня. Ми перериваємо трансляцію засідання Ради безпеки ООН щодо п'ятої річниці анексії Криму на випуск новин, який підготували на цю годину наші кореспонденти. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Міст, який ремонтують у Старокостянтинові, відкриють на 6 днів для транспорту через президентські вибори, які відбудуться 31 березня. Про це повідомив старший виконроб київської фірми-підрядника Ярослав Лученко. 29 березня міст відкриється і 3 квітня міст знову закриє. Кожен повинен проголосувати і всі бригади будуть розпущені. На Великодні свята будемо бачити, як по роботі. За його словами, міст відкриють лише для руху легкових автомобілів. Нагадаю, його ремонт розпочали торік у листопаді. Наразі матеріал про ремонт моста через Случ готується до ефіру. Подробиці дивіться у наступних випусках новин. Перший етап впровадження автоматизованої системи обліку і оплати проїзду в громадському транспорті триває у Хмельницькому. Її проводить компанія, що виграла тендер. Про це розповів виконуючий обов'язки начальника міського управління транспорту і зв'язку Сергій Шепурев. За його словами, систему впроваджуватимуть у кілька етапів. Вони будуть здійснювати там заміну програмного забезпечення даних валідаторів для того, щоб вони відповідали тим нормам і параметрам, які програмне забезпечення саме цієї компанії. І перший етап вони будуть встановлені. В подальшому безпосередньо будуть встановлені стаціонарні валідатори, які також будуть розміщуватися в салонах транспортних засобів. Вони доволі зручні. За словами Сергія Шепурова, витрати бере на себе компанія, яка виграла тендер на встановлення автоматизованої системи обліку і оплати проїзду. Дана система, автоматизована система обліку оплати проїзду, вона нам покаже реальну картину, які потреби на виділення з міського бюджету коштів на перевезення пасажирів пільгової категорії, яка частота поїздок, яка кількість мешканців безпосередньо користується даним транспортом. 30-й ювілейний концерт «Вінок Кобзареві» відбувся у Хмельницькому. У ньому взяли участь 100 вихованців Хмельницького народного ансамблю танцю «Подолянчик» та 60 вихованців Вінницького народного ансамблю танцю «Барвінок». Як відбувалася репетиція та концерт, бачила Леся Боровець. Перед кожним виступом танцюристи тренуються та розминаються, проводять генеральну репетицію концерту. 13-річний вихованець Хмельницького «Подолянчика» Артем Шведа займається танцями 8 років. Каже, хвилюється перед кожним концертом. Вихід на сцену для мене трохи страшно, бо не знаю, чи який глядач перед тобою, чи він буде уважно дивитися концерт, чи ні. Трохи страшно. Я буду виконувати танці «Полька Завертуха», «Подолянчики» і «Українська веселка». Концертне дійство «Вінок Кобзареві» започаткували для вшанування творчості Тараса Шевченка, розповідає художній керівник «Подолянчика» Іван Гуреєв. Цьогорічний ювілейний концерт вирішили відсвяткувати разом з вінницьким «Барвінком». Святкування дня народження Тараса Шевченка саме в нас, в колективі, це вже стало традицією, і ми щорічно відмічаємо день народження Тараса Шевченка з читаннями віршів його, з піснями Тараса Шевченка, ну і, звичайно, з танцями. 45 років тому керівник вінницького «Барвінку» Петро Бойко став випускником Хмельницького «Подолянчика». Розповідає, його вихованці вивчають не тільки хореографію. Ми, крім хореографії, навчаємо наших дітей і співати українські пісні, грати народну музику, і сучасну, в тому числі, на народних інструментах. Дівчата наші і різними видами декоративно-ужиткового мистецтва займаються. Останній наш колектив, який ми створили, це оркестр ударних інструментів. Вдруге завітала до Хмельницького Аліна Дишкант. Дівчина цьогорічна випускниця Вінницького «Барвінку». Аліна каже, задіяна у всій програмі концерту. Це і гопаки, і весела Серафима, і Карпати. Також я є диригентом у барабанах. Також ми будемо виконувати багато пісень, де я також буду приймати участь. «Барвінку» мені подобається все, вся атмосфера, всі наші заняття, репетиції, навіть те, що ми, можна сказати, 24/7 у «Барвінку». Це моя друга домівка. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр».
Копію картини «Люблінська унія» представили в історико-культурному заповіднику «Самчики». Полотно написане з оригіналу картини польського художника Яна Матейко. Про це розповів старший науковий співробітник Державного історико-культурного заповідника «Самчики» Олександр Пажинський. Це «Люблінська унія» художника, відомого польського художника Яна Матейко. Це 1569 рік, «Люблінська унія», коли об'єдналися Велике князівство Литовське і Польща, і землі українські в одному створенні в одній державі, тобто Республіка Річ Посполита. Картина написана до 300-річчя Люблінської унії, каже Олександр Пажимський. За його словами, аби копія потрапила до Державного історико-культурного заповідника «Самчики», домовлялись з польським посольством. Копія зроблена в Львові, писалась, картина спочатку була у Львові, потім в Любліні, а зараз значить, музей народовий в Польщі. Тут зображений князь Костянтин Острозький із сином Янушем і король польський Ауст, який подарував Магдебурзьке право, дав старокостянтину і дозволив князю Костянтину будувати місто. Це єдина копія на Україні, яка зроблена з оригіналу. Це переписка наша була з Любліним і з посольством Польщі в Україні і з Варшавою, і ми отримали таку картину. Чотири хмельницькі танцювальні пари сьогодні братимуть участь у змаганнях з бальних танців «Гранде Кап» у Тернополі, повідомляє їхній тренер Юрій Горобець. За його словами, на цих змаганнях виступатимуть найсильніші танцювальні пари України, які виконають європейську та латиноамериканську програми і підвищуватимуть свій рейтинг. Це «Гранде Кап», міжнародні традиційні змагання, куди ми залюбки їдемо, і їдуть, збираються найкращі колективи України. Там має бути людей біля 2000, участь має бути за 2 дні. Ось так, тобто там дуже великі змагання зранку до ночі, тобто починається з 8 ранку, і якщо ми закінчимо до часу ночі, це буде дуже добре. Завтра о 10:30 стартує одноденний турнір з міні-футболу. Участь братимуть команди представників міських рад України, Хмельницької облдержадміністрації та збірна команда мерів України. Про це повідомляє заступник начальника управління молоді та спорту Наталія Томусяк. За її словами, турнір відбудеться в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Завтра визначать переможців фінального етапу чемпіонату України з гирьового спорту, який сьогодні розпочався у Хмельницькому. Змагання відбуваються в Національній академії Держприкордонслужби. Участь беруть 27 команд з регіональних управлінь та прикордонних загонів. На змаганнях побувала моя колега Вікторія Зелінська. Вона розповість більше. Віталій Клочко з Рівненської області. Гирьовим спортом займається 2-й рік. Сьогодні виконав праву поштовх гір 2 руками. Хлопець каже, налаштовував себе на кращий результат. Тому що скидував вагу і скинути 7 кілограмів весу, були про це ознаки. Максимальний результат був 95, сьогодні 78. А ти хотів би який? 100. Спортсменам відведено 10 хвилин на виконання вправи. За цей час вони повинні штовхнути гирі максимальну кількість разів. На даний момент ми спостерігаємо змагання за програмою двоборства. Це перша вправа, учасники виконують поштовх гирі вагою 2 по 24 кілограми. Та друга номінація – ривок гирі з однією зміною рук. У змаганнях беруть участь 102 спортсмени. Зараз толкнув 80 разів. А на ривкові намагатимось більше, там 150-170. Переможців обиратимуть за найбільшою кількістю балів. Рівень спортсменів досить непоганий. Тобто, якщо взяти в коефіцієнтах відносно ваги тіла людини, то спортсмени деколи піднімають більше 50 своїх мас тіла. Головний суддя Ігор Абрамович каже, важливо, щоб спортсмени не порушували техніку виконання вправ. Головні порушення – це нечітке фіксування. Інструмент важкий, і втримати його багато разів впродовж 10 хвилин на висоті з піднятими руками, випрямленими колінами – це нелегко. Чемпіонат триватиме 2 дні, результати поки невідомі. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Це остання інформація на цю годину. Далі на нашому каналі продовжується трансляція наживо засідання Ради безпеки ООН щодо 5-ї річниці анексії Криму. Побачимось!